11 жовтня у Луцькому міськрайонному суді відбулося підготовче засідання щодо справи про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Обвинувачений – засновник Луцького благодійного фонду «Добра справа» Андрій Лінник. За інформацією УВСН, під час слідства Андрію Ліннику був обраний запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Проте до того, як справу відправили на розгляд до суду, термін запобіжного заходу закінчився і не був продовжений. Під час підготовчого засідання обвинувачений висловив побажання, аби представники ЗМІ не фотографували та не знімали його у суді на відео. Суддя Анатолій Марчук підтримав таке прохання та оголосив про дату проведення наступного розгляду справи – 24 жовтня 2023 року.